Вітаю всіх, хто нас дивиться. Як завжди, я інформую вас. І вітаю, що ми пройшли цей рік, а це вже добре. Так, усім було складно, але ми не зневірились. Ми працювали, підтримували один одного, ми почали більш цінувати близьких і бачити приємне навколо. Більш любити своє місто і його красу. Радуватись простим речам. Я вважаю, що за минулий рік ми стали сильнішими і добрішими. Тому ми все подолаємо разом. Я бажаю вам миру, добра, міцного здоров'я і віри в дива. З Новим роком та Різдвом Христовим! Бережіть себе!